Наш наступний учасник є переможцем багатьох дитячих конкурсів та фестивалів. Він неодноразово змагався з Вікторією Петрик у вокальному мистецтві. Але змагання змаганнями, а дружба на першому місці. І сьогодні він з великим задоволенням вітає Вікторію Петрик з цієї сцени. Тож зустрічайте Ернест Дрябін з композицією «Посміхнися, доле». Ще одна весна в літо підійшла, голосна луна, гей, степом полягла, сива ковила, гей. Oh.